Патологічні залежності. Залежність – це хронічне захворювання. До основних патологічних залежностей відносяться наркотична залежність – залежність від наркотичних та лікарських засобів, алкоголізм, що призводить до тяжких наслідків як на фізичному рівні – ураження печінки, мозку та інших органів, так і на психологічному – агресія та депресія, лудопатія – залежність від азартних ігор. У людини діагностують наркотичну залежність, якщо вона витрачає багато часу, щоб здобути речовину, спожити її та пережити ефекти, не турбуючись при цьому про фізичну та соціальну шкоду, яку завдає така поведінка. Ця залежність чинить негативні наслідки для стосунків, роботи та здоров'я. Залежність призводить до адаптації організму до речовини. Тому організм вимагає постійного збільшення кількості спожитої речовини, аби досягти бажаного ефекту. Призупинення споживання або зменшення кількості викликають фізичні симптоми відміни. На психологічному рівні залежність проявляється неконтрольованим потягом до речовини, почуттям смутку, провини, заперечення та сорому, тривогою, низькою самооцінкою, депресією, відчуттями самотності та гніву. Для лікування залежності особі потрібно звернутися разом зі своїм терапевтом за місцем реєстрації проживання до служби лікування залежностей СЕР-ДП. Для осіб, що не мають реєстрації місця проживання, доступ здійснюється через мобільну службу «Унітаді-Страда», яка супроводжує пацієнтів при зверненні до служби лікування та гарантує піклування про них. Доступ до служби не означає передачу персональних даних правоохоронним органам. Особа, що звернулася до служби, може вказати дані особи, яку можна інформувати про її лікування, у режимі конфіденційності. Крім того, передбачена лікарська таємниця, яка поширюється на спеціалістів служби. Лікування залежності знижує ризик вчинення кримінального правопорушення. Проведення терапії не заважає пацієнту виконувати свою роботу та повсякденні справи.